21 березня відзначається Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Дата вибрана не випадково. У людей з такою генною патологією не дві, а три 21 хромосоми. Щороку у світі народжуються від 3 до 5 тисяч дітей із синдромом, в Україні понад 4 сотні. Таких малюків називають дітьми сонця. Синдром Дауна часто призводить до змін моторик і фізичних характеристик і здоров'я людини. Життєво важливе значення для розвитку таких хворих має доступ до медичного обслуговування, програма раннього втручання та інклюзивної освіти. Діти з синдромом Дауна розвиваються дещо повільніше, ніж звичайні. Тим не менш, людина із таким діагнозом може здобути вищу освіту, влаштуватись на роботу та мати сім'ю. Серед людей з синдромом Дауна є відомі спортсмени, актори, моделі і навіть артист балету.